Я довго не знав, що написати про цей твір. Відразу хочу зауважити передмову Радія Радутного. Написано 3 сторінки тексту, які просто говорять до читача. Читайте, круто написано, автору передмови гарно зайшло. І це дійсно написано настільки просто і ясно, що віриш Радію Радутному, а потім бачиш, що рецензент не помилився, і читаєш наступні сторінки запоєм. Текст мені дуже сподобався. До автора його стилю прискіпуватися навіть не хотілося. Так, були деякі там технічні моменти, але читач їх навіть не помітить. Текст заходить на всі 100%. Це одна з небагатьох книжок із високим рівнем вичитки. І коли розумієш, що людина пише гарно, то відповідно цікавить і сюжет. А він дуже неоднозначний. Про нього і будемо далі говорити. Отже, книгу «Коріння Всесвіту» видавництво подавали і як кіберпанк, і як космооперу, і як наукову фантастику, і навіть там як детектив. Навіть намагалися визначити її жанрову відповідність іншими термінами. Так, це фантастика, безперечно. У книжці є елементи, притаманні різним жанрам та піджанрам і фантастики, і літератури загалом. Це і кіберпанк, і космоопера, і жахи, і філософська, і соціальна фантастика. Також у книзі є декілька притч, є елементи детективу, і у книзі дуже багато містики. Науковою фантастикою, не те що кіберпанком, а навіть науковою фантастикою я назвати її не можу. Лише дуже натягнута і з приставкою «лайт». Окремо хочу зазначити протягнуту через весь твір екологічну тему. Це актуально і треба читачу кричати про це повсюди. Ну і головне, проведені через весь текст аналогії з біблійними сюжетами, цілі епізоди, написані на основі цих сюжетів, є. Наприкінці книги розумієш, що є і велика доля містики. Тому, зваживши на все це і схиляючись до думки, що найбільш точним описом буде саме космічна Одіссея. Не знаю, чи є такий жанр, але книжка справді чимось нагадує і космічну Одіссею Стенлі Кубріка, саме за стилем в окремих моментах читання, а також саму Одіссею Гомера у частині опису пригод, їх причин, стану головного героя, введення різних легенд і притч. Щодо космічних масштабів і релігійного складника, які охоплюють весь твір, то тут визначення Одіссея теж підходить у плані глобальності створеного автором Всесвіту. Сама історія цікава. Для себе я спочатку визначив 3 сюжетні лінії. Перша з них – це події у космосі, на величезному кораблі, де схиблена система управління вирішує погратися в Бога. Друга сюжетна лінія, до неї я включив епізоди з історії Землі. Спочатку вони виглядають як чиїсь спогади чи просто оповідання, але досить таки цікаво написані і добре розбавляють космічну лінію. І третя сюжетна лінія – це притчі. Тут автор бере релігійні, перевірені часом сюжети і інтерпретує їх. Добре і цікаво то виходить, і ближче до фіналу ці лінії якось непомітно всі вони розмиваються з одного боку, а з іншого боку заплітаються в один загальний сюжет. Щодо оповідань і притч, я так і не визначився, чи вони були мареннями уявного друга схибленого штучного інтелекту, який весь сюжет по суті і створив, чи то фільмами, які дивився головний герой Адам. І перше, і друге тлумачення мене влаштовує, бо я читав на одному подиху і особливо про це не замислювався. А от фінал для мене лишається відкритим. Явної відповіді на ряд власних питань я не отримав. Трохи про героїв цієї книги. Герої – дійсно окраса книжки. Що персонажі в невеличких оповіданнях, що головні герої, вони виписані, проявляються поступово. Цікаво стежити за їх розкриттям. Я чітко уявляв, хто є поганий чи хороший. І це вже десь з половини об'єму тексту вичитаного. Мені було наче як ясно, окрім одного з них. Отже, про першого – Адам. Адам – це молода людина, яка формується, вчиться думати. Дуже яскравий персонаж. Муріель – схиблений штучний інтелект, який контролює і керує кораблем Heaven 03. Арон, він же дівчинка смертю рожевому, і він же диявол, який є причиною виникнення вірусу на цьому кораблі і причиною схиблення Муріеля, є найзагадковіший персонаж і розкривається вже в останню чергу, хоча про нього говориться саме у початку романа.
Лінія Бога проходить усім романом, як і лінія правди диявола Віруса. Але остаточно стає явною, коли автор уже говорить напряму про це, лише наприкінці. І розвивається вона дуже стрімко, пояснює причини всіх подій. Я не можу сказати, чи Бог виступає героєм чи архетипом, на якому тримається сюжет. Для автора, який є людиною віруючою, то, мабуть, очевидно. Для мене, як агностика, трохи не все так просто. Конфліктів два. Основний, який виринає у фіналі, і є основою всього роману. Класичний. Це протистояння Бога і диявола. Диявол не заспокоїться ніколи. Завжди йому має хтось опиратися, і він за класикою жанру являється нам у різних подобах. Автор витримав цю лінію на відмінно. Хоча дияволова потреба кривавої жертви мене трохи спантеличила, бо раніше я думав, що йому більш таки цікава душа. А засоби, якими він її отримує, то більше наслідок, ніж причина. Господь, як основа Всесвіту, завжди перемагає і є надприродною силою. Проявляється він теж поступово і м'яко, як люблячий батько, як розсудливий мудрець, і все це складається докупи теж у фіналі. Але дуже явно, як в проповіді. Це не заважає сприймати текст, але, на мою скромну думку, дуже сильно спрощує фінал. А в цьому конфлікті хочеться саме відкритості. У цій суперечці крапку ставити не можна. Втрачається інтрига. Інтрига всього життя, і дається одна проста відповідь, що є Бог. Після цього згадуються проповіді на церкві чи по ТВ, що не є новиною. Конфлікт у сюжетній лінії Муріель-Адам більш відкритий і зрозумілий. Але в ньому дуже багато несподіванок. Основна ідея цього конфлікту – як машині змусити хлопця вважати себе Богом. Це проблема машини, бо дитина розвивається, вчиться думати, діє, в неї виникають питання. Автор зумів наповнити цей конфлікт поворотними точками і точками неповернення, що цікаво. І він вчасно як гасив, так і розпалював пристрасті на шляху розвитку цього конфлікту, змушував героїв діяти, хитрувати, приймати рішення, боротися. Не хочу я приводити зараз приклади, спойлерів вже і так забагато, але скажу ще одне. Цей конфлікт виходить на другий план, коли стає зрозуміло, що він похідний від вміло прихованого основного конфлікту. Усе дуже несподівано випливає і стає на свої місця у фіналі. Не дивлячись на те, що фінал мені відверто не сподобався, бо я як дочитував, то вже мав своє бачення фіналу, і за це дяка велика автору, що він зумів створити оце враження. Але фінал дуже динамічний, і читав я його теж не відриваючись. І про загальне враження. Книжка, по-перше, досить легка для прочитання. Стиль, вичитка, ясність тексту – все відпрацьовано до останньої коми. У мене пішло на прочитання загалом 5-6 годин. Читав, ну, я десь по 2 години кожного вечора. Настрій книжки оптимістичний. І цей настрій створював відповідний стан і у мене. Тому можу згадати читання цього роману як приємний відпочинок. Класичні сюжети оповідань і загальний сюжет зрозумілі, вони упізнавані, майстерно описані, тому не лишають байдужими. Це теж дуже важливо і дуже-дуже мені до вподоби стало. Ну і останнє, саме головне, книжка залишає гарний післясмак. Роздуми після прочитання, вони довгі і цікаві. Згадується дуже багато всього прочитаного, побаченого і переговореного з іншими людьми раніше. Одним словом, я рекомендую.